Ірина Чичкова фотографується з донькою на фоні своєї світлини. Жінка розповідає, що у проєкт потрапила завдяки доньці, в якої проблеми з зором. Взагалі в цьому проєкті я себе нарешті відчула красивою, молодою, гарною і щасливою жінкою. Ми утром приїхали, нам зробили спочатку макіяж, потім зачіску, потім ми поїхали вже в нашу студію, де нас ждали наші наряди. Наряди ми самі підбирали. Я, наприклад, хотіла бути молодою і звабливою. Ці 25 світлин – результат двох етапів фотопроєкту. Він охоплює період від 2019 до 2020 років. На кожному з фото свій образ, своя локація та інші унікальні деталі. Ольга Волкова – одна з фотографинь, яка долучилась до проєкту. Жінка каже, робила від 100 до 200 знімків в пошуку ідеального фото. Фотографії зроблені в різних стилях. Ну, під картину зроблено. Взагалі це фото зроблено у Каті вдома. Це просто примірка плаття. Ми пробували просто, як це все буде виглядати. На самій зйомці цього шарфа його не було, там була прическа, зачіска. А це вже просто так. Ну, ми зробили, я виклала це фото, і Валя вирішила взяти саме його. Це я вже на свій смак робила під картину його. Валентина Ткаченко – засновниця благодійного фонду «Доброта та довіра», який опікується родинами, дає діти з інвалідністю. Розповідає, для чого організовують подібні проєкти. Ми хочемо, щоб люди побачили, зрозуміли і змінили думку про цих жінок. Щоб побачили їх з іншого боку, наскільки вони дійсно можуть змінитися, бути величними, гарними, божественними. За два етапи до проєкту долучились більше 10 фотографів. На виставку вже прийшли перші відвідувачі. Світлана Янер записує свої враження в книгу відгуків виставкової зали. Дуже гарні враження, нам дуже сподобалася виставка, особливо, коли ми дізналися, що це мами особливих діток. Звісно, дуже вражені. Відкриття виставки приурочили до Дня матері, який відзначають у другу неділю травня. Виставку можна побачити до 19 травня. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.